Проект здійснений за підтримки народного депутата України Андрія Лозового. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо. Найперші легенькі сніжинки і сяюче диво ялинка. Від мами і літера, і слово, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. Проект здійснений за підтримки народного депутата України Андрія Лозового.